вітаю всім підписникам. Зараз, значить, все вам розкажемо, покажемо. Потім зараз ще зайду на город, покажу, які у нас там діла. Оприскуватель обичний, акумуляторний на 16 літрів. Лиємо Oracle Wimpel 2 і Oracle Цинк. Це жовте, це чорне, це буде зеленкувате, якщо його взяти, розлити на щось біле. Дозіровка. 50 мл на 10 літрів води, 50 мл на 10 літрів води, 40 мл на 10 літрів води. Якщо брати на бачок, то в один бачок загружаємо. Отаким от шприцом. Удобна штука, кстати. 75 мл Оракула, 75 мл Вимпела і 60 мл цинку. Це ми все діло вгружаємо в один бак. Переболтуємо і потім на плечі і вперед. Що робиться на городі? На городі все було просто таки шикарно, замечательно. Ну зараз і на камеру воно вам буде показуватись шикарно і замечательно. Ми просапали в рядку, ми зробили міжрядку, даже видно, що сліди остались. Потім як вгатили в дощ, зараз фоточки вам зверху, збоку, знизу, де тільки захочете. Вгатили в дощ, і Бог з тим дощом, пішов град. Град такий влупив, що мама дорогая. І зараз цей гарбуз просто капець. От дивіться, що з ним робиться. Бачите, всенький побило. Отут бідний різ, його влупило, зломало. Такого, якщо дивитися, то вроді би в рядку він нормальний. Якщо підходиш до нього ближче, то він вже не дуже нормальний. Вже, звісно, він починає потихеньку відходити. Вже йому робиться легше. Самі ці листки, вони по собі такі хрусткі і крепкенькі. Просто то, що вони всі покоцані. Ну, вже бачите, за цей тиждень пішли новенькі, свіженькі. Ці листочки тако побиті, поломані. Лежать, висять. Скажімо так, процентів 10 здохло нафіг від граду. Це я так прикинув. Це на даний момент. І ще неізвісно, який процент від цих очухається. Такий воно має вигляд. Зараз дамо цю конську дозу. І я надіюсь, цей вимпел в очередний момент спасе мене. Бо це просто капець. Дивіться, бачите? Ось за все. Спасає ще його то, що як не крутіть, є влага. І через цю влагу йому легко це все діло перенести. Просто треш. Так що, зараз, як завжди, балон на плечі. Все розкажемо, покажемо, що ви знали і менше гуль набивали. Так що так. Ось народ вам наглядно, скільки воно влазить в один бачок. Це вже, бачите, я прийшов, собі заколотив. Це зараз у мене буде другий бачок. Папа ще перший не вибризкав. В кінці скажу, скільки в нас вийшло по бачках. Я йому вже приготовив готову суміш. Він її тільки візьме, вилив в бачок і погнав. Все, я зараз хватаю і теж погнав. Значить, народ, дивіться. Я вже, грубо говоря, з другим балоном на плечах пройшов почти півгорода. Так же саме зараз папа, він там десь рядок чи два між нами різниця. Зараз вийде то, що я розводив, буде тарабанити. Тоже, грубо говоря, в мене два балона, в нього два балона. Ну сюди чотири не піде, сюди десь три, максимум три з половиною. Ну, як воно відбувається? Взяв отак. І все. В чому плюс? Не буду втомлюватись повторяти. Економія. Для розуміння, бачите, це тема? Тут вода була по пояс. От так от. Так що всі гарбузики постраждали. І реально навіть перестали деякі рости. Не знаю, що. Ну, коротше, їм не понравився град взагалі. Так, вертаємося до бризгання. Давайте, як завжди, бризгаємо. По інструкції на 20-й день після всходу. У мене ніяк на 20-й не вийшло.
тому що вони зійшли зараз бистро. Перша халепа в нас случилась яка? Правильно, заморозки влупили. Він що? Правильно, притупився в рості. Перший для нього був стрес. Но потім случилося чудо і пішли дощі. І він почав зараз бігом набирати ход, дуже швидко. Все було хорошо, прекрасно, як в один прекрасний момент, як влупив град, що він зробився похожий на непонятно що. І після цього йому стало дуже-дуже тяжко. От зараз навіть цього бачите, все, що від нього сталося, десь оббило його, тільки один штурпак з землі торчить. Кажу, якщо ще листя, це ще пів біди, але якщо попало всередину в стовбур, то він прямо зразу на очах сохне. Так що, надіюся, цей вимпел, оракул, цинк, все в місті, йому поможуть. Головне, щоб не було більше граду. Ось, дивіться, бачите, як переломало його. І все. Так що вся надіжда на добрива, на погоду, і що більше, воно нічого з неба не буде падати. Іначе в цьому році урожаю не буде. Я, якщо чесно, і так розстроївся, що капець. Ми, бляха-муха, стільки роботи зробили. Все було так прекрасно. І таке чувство, як то, знаєте, комусь продав зернята, а в нього не взійшли ні одне. Так як дивлюся, мужик якийсь в інтернеті показує. От у того має бути насінина. Де вона, бляха-муха? А дідько його знає. Як мужик один в інтернеті показував, каже, купив хвальоне насіння, хоч би одне зійшло, ні одне не зійшло. Думаю, часом не я йому продав. Шутка, подивився по своїх записях, не я. Так що, хтось, як то сказав, що в нього нічого не родило, так і вийшло. Дивіться. Получається, якщо брати по економії, бачите, папа йде напротив мене два рядка, я йду возле нього два рядка. Получається, що? Два. В мене ще, ну, повен балон, грубо говоря, я десь пів балона є ще на плечах, а то більше. Грубо говоря, на оцей город ми потратили 2,5 балона. Що є дуже добре. На цьому етапі ви ще тратите мало. Плюс того, що на плечах. Зараз сюди, якщо у вас навіть буде якась мінітехніка, бачите, воно мокре, ви не влізете. Балон на плечі пройдете. Якщо у вас там в сім'ї кілька чоловік, взагалі за виграшки попшикаєте, ого, скільки. На перших етапах дуже економно, бо підійшов до куща, втарабанив на нього, і все, і ти знаєш, що ти кущ побризгав, а не отой, блядь, бур'ян, який росте. Вже коли слідуючі вихідні будуть бризгатися, а бризгатись він буде через тиждень, три рази, то там, грубо говоря, просто взяв, включив і бризгаєш. Там розход буде йти набагато більший. Але все одно, якщо рівняти з оприскувачем, то буде економніше. По часу, що у вас є іменно оприскувач від трактора, то, звісно, воно буде набагато швидше. Але маємо те, що маємо. Кожен економить як може. І ще плюс в чому, дивіться. Бачите, вітерець все-таки присутствує. Береш, націлюєш іменно ближче до гарбуза, і воно не так його роздуває.
Це теж є плюс. Дивіться, яке мокре. Це повністю все була вода. Капець, просто жесть. Але фіг з тою водою. Град. Так що нам діловно робив град. Ну, ми не отчаюємося, все буде добре. Зараз я це допшикаю і вже трошки вам засніму, як ми пшикаємо той город. Отже, хлоп'ята, поки я йду допшикувати, підводимо риску на даний момент. Так, поки не забув. Хлопці, бризгайте на ніч. Воно бачите, де сонце вже ховається? Оце ідеальна пора. Берете і бризгайте, щоб ваші листочки його впітали, а воно не, ну, не випарувалося. На цей город і на цей, що рядом, ми тільки що з папою заправили вже третій балон. Тобто 6 балонів. 6 балонів по 16 літрів. В кожен балон війшло 75 мл вимпела, 75 мл оракула мультикомплекса і 75 мл, ой, 60 брешу мл цинку. Кому цікава така арифметика, ручка, листочок, і можете собі помножити, умножити і побачити, що воно виходить по літражах. Ну, що хочу сказати, все одно це економніше, чим оприскувачем. Звичайним тракторним. Це раз. А друге, у нас його немає, бо ми бідні. Того ми волочимо ці балони на плечах. Це два. А третє, в таке мокре ти хрен влізеш. Завтра будемо ходити просто так. Пройдемося між рядками, цей бур'ян повириваємо, поки він виривається, щоб воно далі не росло. Бо сюди ми вже не встигнемо ще раз його просапати трактором, як би ми хотіли. Потому що що? Потому що зараза він почне скоро розплітатися. Хоч він весь дерявий, як решето, але дай Бог, все буде нормально. І він виросте, і в нас буде офігенний урожай гарбузів цього року. Так що будемо надіятись на краще, а там побачимо, як воно вийде. На той рік зразу кажу, зимою будемо робити сівалку по любасу. Ще варіант, може, купляти будемо, але не знаю. Побачимо, що ми цього року за це насіння вторгуємо. Якщо вторгуємо багацько, то можна і купити. Якщо вторгуємо не дуже багацько, то будемо робити самокльоп. Дивіться, ось там, бачите? Все було прекрасно, чудово, зараза. Град попав, і йому приснилась торба. Комахи, зараза, ще помогли. Так що, отак от. Ну, все, народ. Надіюсь, відео, як завжди, получилось корисним і вам поможе у вашій сільгоспдіяльності. Отак воно виглядає. Кажу, на камеру доволі таки даже хорошо. Ну, коли підходиш до кожного гарбуза окремо, да, є вже, дивіться, бачите, от він весь получився покоцаний, ось до цей листочок новенький виліз. Він вже видно красивий. Ну, бляха-муха, ще один град він не переживе. Наприклад, сьогодні в Вінниці знов був град. Я думаю, якщо тут, а це вже все, культиватор доставай, сій жито і радуйся житті. Так що, отак от, народ. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Ще в нас поле, поле буде завтра. Поле теж, першу окропку вам теж сфоткаю, як воно є. І останню буду фоткати. Середню не буду, останню сфоткаю. Ще, ну не знаю, чи є смисл показувати, який цей гарбуз став на слідуючий день. Тут зараз ви нічого не побачите. Він так весь покоцаний, вологи йому хватає. Воно дуже хорошо видно, коли жарко. От коли жарко, воно йому ця смісь допомагає. Я раніше бризгав тільки вимпелом, то воно йому допомагало. Зараз дав тройну дозу цього чудо-препарата. Головне, що він завтра не відригнув окончательно. Так що, думаю, буду показувати вже останню третю окропку, який воно має вигляд. А так ось, бачите, як папа встав і погнав.
дешево, сердито, ціна-якість, скажімо так. Ну все, народ, до побачення всім.